за нашими попередніми оцінками, кожен такий літак, який відправляється в Чернівці, дозволяє аеропорту заробити близько 100 тисяч гривень. Таких рейсів заплановано 8 на місяць, якщо все буде добре, якщо туристична компанія буде продавати ці тури, і відповідно декілька мільйонів гривень ми отримаємо для розвитку аеропорта, забезпечення персоналу заробітною платою тощо. Збільшення рейсів, воно потребує і оновлення нашої інфраструктури, і фінансування на те, щоб, скажімо, було трошки якісніше і комфортніше пасажирам. От, тому що при збільшенні, маємо надію, кількості рейсів буде більше пасажирів, інфраструктуру потрібно покращити. Пасажири на колонку сходи.